Дивіться у фактах. Тиждень починаємо з невтішних новин з фронту. На міні підірвався український воїн. Він загинув, а інтенсивність бойових дій зросла. В Україні понад 3 тисячі нових хворих на ковід, але це після вихідних. Водночас епідемія зменшує тривалість життя у світі в середньому на 2 роки. Найважчим був третій раунд. Новий чемпіон світу за 4 версіями в суперважкій вазі Олександр Усик вже в Україні. Дізнайтесь, що розповів боксер журналістам. І блок Меркель втрачає популярність. На першому місці тепер соціал-демократи. У Німеччині завершилися вибори до Бундестагу. Спеціальний репортаж з Берліна. Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти понеділка. На фронті маємо втрати. Загинув військовий. Він підірвався на ворожій міні. Іншого бійця поранило осколками. У штабі операції повідомляють про збільшення інтенсивності бойових дій на лінії зіткнення. За минулу добу найманці 6 разів порушили режим тиші. Обстріли зафіксували у напрямку Лебединського, Мар'їнки, Нью-Йорка, що на Донеччині. Сьогодні ранок на фронті спокійний. Обстрілів ще не було. Тим часом Росія планує виділити 900 мільярдів рублів для окупованої частини українського Донбасу. Це приблизно 330 мільярдів. Гривень. Сума закладена у затверджений російським урядом програмі прискореного соціально-економічного розвитку території, повідомляє Радіо Свобода. У планах Кремля через 3 роки, у 2024-му, вивести рівень доходів в ОРДЛО до показників Ростовської області. А сьогодні у Страсбурзі розпочинається осіння сесія парламентської асамблеї Ради Європи. Українська делегація подала запит на проведення дебатів з приводу переслідування корінних народів в окупованому росіянами Криму. Поштовхом стали нові обшуки та арешти кримських татар на півострові. Осіння сесія ПАРЄ відбуватиметься в комбінованому форматі, засідання в залі та дистанційно, триватиме до 30 вересня. Український боксер, новий чемпіон світу за 4 версіями суперважкій вазі Олександр Усик повернувся в Україну. В аеропорту Бориспіль сьогодні вночі його зустрічали рідні, фанати і десятки журналістів. Усик повернувся додому без чемпіонських поясів, бо на них зараз наносять імена, дату і місце бою. Під час бесіди з журналістами боксер заявив, що може нарешті видихнути і поїсти тієї їжі, яку не дозволяли їсти. А також розповів, що найбільш напруженим був третій раунд бою з Ентоні Джошуа. А от за словами Володимира Кличка, завдяки перемозі над британцем Усик війшов в історію світового боксу. Подробиці зустрічі розповість Даниїл Самсонов. Аеропорт Бориспіль. О пів на третю ночі і він нарешті вдома. Олександр Усик, чемпіон світу з боксу у надважкій вазі, повертається на батьківщину. Переможний бій з Ентоні Джошуа називає хоч і найбільшим своїм поєдинком, та не найскладнішим. Вы знаете, я в каком-то из раундов, мне кажется, в третьем достаточно неплохо попал ему в подбородок. И внутреннее какое-то такое состояние, знаете, почувствовал вот кровушку, да, и вот пошел. Усі розпитують, коли і за яких обставин може бути реванш. Натомість боксер зараз мріє тільки про відпочинок. Попасть побыстрее домой, увидеть своих сыновей, дочку, которые очень сильно переживали за меня. Вот такие у меня мысли были. Приехать домой, отдохнуть спокойненько, выдохнуть, потому что с 23 января, четко дату знаю, я с 23 января начал готовиться. Бою. Попри те, що Джошуа тільки й думає зараз про реванш, обидва боксери знайшли час після бою, аби поговорити не про боротьбу. Ми вспоминали аматорській кар'єрі, де я його побачив, де він наблюдав. Обої просто ні о чому сміялись, шутили. На очах понад 60 тисяч уболівальників Усик повернув Україні пояси, які раніше належали Володимиру Кличку. Він не припиняє дякувати своїй тренерській команді, дякує Богу за цей успіх і присвячує його сім'ї і батьківщині. Всі наступні мої поєдинки на всіх шортах, на яких я виходжу, на них написано мій рідний город, названня мого рідного города і моєї країни. Всім добра! Даниил Самсонов, Дмитро Кобзар, Факти ICTV.
Традиційно мало за вихідні. 3007 нових хворих на ковід за минулу добу в Україні. Найбільше у Дніпропетровській, Чернівецькій, Львівській та Харківській областях. З ускладненнями до лікарень потрапили 1500 українців. На Харківщині майже всім госпіталізованим потрібен кисень, кажуть медики. Реанімації заповнені, а в лікарнях Харкова залишилося обмаль місць для ковідних хворих. Не дуже госпіталізують в область. Стрімко збільшується число нових інфікованих на Дніпропетровщині. 500 щодоби в області повторно розгортають додаткові ковід-відділення. Схожа ситуація на Одещині. Там готуються відкривати лікарні другої хвилі. У пацієнтів дедалі частіше виявляється агресивніший штам Дельта. Він вражає дітей та вагітних. Медики закликають українців вакцинуватися, адже майже всі пацієнти, які потрапляють до лікарень, не щеплені. Кожного дня в наші стаціонари попадають все більше і більше пацієнтів. Но хочу зауважити, що з цих пацієнтів процент вакцинованих 2-3%. Найбільше з часів Другої світової війни зниження тривалості життя спричинила пандемія коронавірусу в Західній Європі. Порівняно з 2019 роком жити в середньому стали на 2 роки менше. Причому у чоловіків показник гірший, ніж у жінок. Такі результати дослідження, проведеного науковцями Оксфордського університету. Вакцинація наразі залишається найдієвішим способом протистояти пандемії. В американському штаті Нью-Йорк тисячі медиків, які не хочуть робити щеплення, готуються звільняти. Нестачу персоналу компенсуватимуть за рахунок залучення військових медиків. У Європі, у Нідерландах на систему ковід-сертифікатів здійснили хакерську атаку. Нагадаю, в країні вже вакцинували 80% дорослих. А з вихідних до ресторанів та на культурні і спортивні заходи пускають тільки з посвідками про імунізацію. Грузія ж готується вже до 5-ї хвилі коронавірусу. Вона почнеться наприкінці листопада. Громадян закликається активніше робити щеплення. Соціал-демократи перемагають на парламентських виборах у Німеччині. Вони отримали 25,7% голосів, а от Християнсько-демократичний союз, який ще називають блоком Меркель, тепер на другому місці 24,1. Хоча, як бачимо, різниця невелика. І здивували зелені, вони отримали найкращий в своїй історії результат – майже 15%. Як проходили вибори і які коаліції можливі? З Берліна Ірина Полотай. Неприхована радість соціал-демократів і доволі стримана реакція у штабі ХДС. Так, великі політичні сили Німеччини зустріли результати екзит-полів. За одним із них партії набрали рівну кількість голосів – по 25%. За іншим – перевага у 2% дісталася СДПН. Для соціал-демократів такі цифри – переконливий успіх. Багато громадян проголосували за соціал-демократів, тому що вони хочуть змінити уряд. І хочуть, щоб ім'я наступного канцлера було Олаф Шольц. А партія поки що канцлерки Ангели Меркель та її наступника Арміна Лашета отримала найгірший результат з часу свого заснування. ХДС ніколи не отримувала менше 30%. Результатів виборів ще немає, однак ми вже можемо сказати, що незадоволені. Вони ставлять Німеччину, Союз та інші демократичні партії перед великими викликами. Лашет зазначив, що перемогти ще не означає сформувати коаліцію, а от Ангела Меркель, хоч і була присутня на сцені, вирішила не коментувати результати ХДС. Союз сподівається, що зможе домовитися з вільними демократами і зеленими. Останні не відкидають своєї участі у жодній з потенційних коаліцій. Однак натякнули, що більше схиляються до соціал-демократів. За неофіційними попередніми результатами, зелені у Німеччині здобувають рекордні майже 15% голосів. У нас є мандат не лише для майбутніх поколінь. Ця країна вже зараз потребує оновлення. І перш за все, уряду, який займається кліматом. Третім партнером у майбутній коаліції може стати Вільна демократична партія. І тут очікується певний конфлікт ідеологій. Адже програма лібералів діаметрально протилежна баченню зелених. Ще одна партія, ультраправа альтернатива для Німеччини, набирає 11%. Однак задовго до виборів провідні політсили заявили, що не вестимуть з нею переговорів. 5-відсотковий бар'єр долає і ліва німецька соціалістична партія «Дія Лінке». Загальна явка на німецьких федеральних виборах очікується у 76%. Цьогоріч близько 40% людей віддали свій голос поштою. Ірина Полотай, «Факти ICTV».
Вулкан на Канарському острові Ла-Пальма продовжує нищити все довкола. Очевидцям вдалося зняти драматичне відео, як лава руйнує дзвіницю церкви у містечку, розташованому біля підніжжя Вогняної гори. Людей звідти евакуювали тиждень тому. Загалом з небезпечної зони вже вивезли 7 тисяч людей. Лава знищила понад 430 будинків та сотні гектарів полів. Інтенсивність потоку лави поки не вщухає. Нагадаю, активна фаза почалася 19 вересня. Це виверження перше з 1971 року. Мільярд дерев за 3 роки та мільйон гектарів нових лісів за 10 років. Президентський план заліснення країни може й не реалізуватись. Приміром, на Волині бракує лісового фонду для нових насаджень. Там можуть хіба висадити молоді дерева на місці зрубаних. А от збільшити площі так масштабно не вдасться, якщо громади не підуть на зустріч. Але там розкидатися вільними площами поки не поспішають. Мовляв, це найбільший їхній прибуток, тож набагато вигідніше віддати їх в оренду фермерам. Наскільки реально засадити країну лісами? Катерина Курбанова. Територія Дубівської ОТГ, земельна ділянка 18 гектарів. Тут проводиться розліснення, тобі ж знищення зелених насаджень. Це відео зафільмували місцеві жителі, що не помітили, як за селом по-живому корчують молодий ліс і почали з'ясовувати, що відбувається. Картина жахлива, бо шкода. Шкода гори, ну по факту гори лісу. Ліс, але це не ділова деревина, це самосіви. Самосіви вони були здані в оренду і самі орендарі вони викорчовували. Так, аграрії готували орендований шмат землі під нові посіви, не шкодуючи жодного дерева. Роботи тривають і досі. Поля будуть. Корчуємо для плів. Шкода, але і що я зроблю? Моя така робота. Ці сосни виросли тут самі 15 років тому. Втім, офіційно це не ліс, оскільки чистих земель під сільське господарство вже обмаль, тож тепер в хід пішли й такі ділянки. Викорчовано багато і багато втрачено насаджень, яке могло б вже рости і в першу чергу давало б кисень. Та от президент заявив про масштабне заліснення України і навіть видав відповідний указ, за яким за 3 роки треба висадити 1 мільярд дерев, а за 10 збільшити ліси на 1 мільйон гектарів. І тут проблема. Лісового фонду на Волині для цього замало. Відновити можна втрачені або вирубані ліси, а для створення нових насаджень – місця обмаль. Потрібно відводити нові площі, які тепер належать громадам, кажуть лісівники. Дуже важко працювати з громадами, тому що кожен клаптик землі вони залишають в себе, навіть коли вони його і не використовують. Та громади розкидатися гектарами, навіть пошкодженими чи непридатними для фермерства, поки не поспішають. Бо оренда землі – це левова частка наповнення їхніх бюджетів, і мати справу з фермерами їм набагато вигідніше, аніж з лісівниками. У нас є відповідно указ президента України про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів. Наскільки наша сільська рада готова, наразі я не можу сказати. Ми це питання ще тільки вивчаємо. А в цій громаді найближчим часом таки планують передати в лісовий фонд понад 20 гектарів насаджень. Кажуть, земля їхня, втім розкорчовувати її під посіви дуже шкода. Я вважаю, що недоцільно ліс, який 20-30, навіть деякі території 30 років, і його просто-напросто знищити, викорчувати. Тому десь будемо знаходити спільне бачення. Бачимо сіянці однорічні сосни звичайні. Угу. На цій площі їх порядку 200 тисяч. Цими сіянцями ми можемо засадити 50-60 гектарів лісу. Посадкового матеріалу для нових лісів вистачає, аби було де вирощувати. Тим паче, що створювати молоді насадження можуть самі громади. Тож тепер кожен для себе має визначити пріоритети. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Ніщо не стане на заваді вивченню історії, навіть епідемія. У королівському замку польського Ніполоміце зібрали сотні гостей та учасників фестивалю «Поля слави». Це унікальна можливість побачити реконструкції військових баталій різних епох, а в історичних іграх можуть взяти участь усі охочі. Для груп реконструкторів у фестивалі участь безкоштовна. Всі витрати бере на себе місцева влада, бо це насамперед розвиток для молоді і популяризація міста серед туристів. Розмаїття стилів та мішанина епох. Так виглядає містечко Ніполоміце в останній вікенд вересня уже 15 років поспіль. Тут відбувається фестиваль «Поля слави». Королівський замок та його околиці заполонили реконструктори різних часів та гості. Марш! Марш!
Роберт Ковальський – один із 5 ентузіастів, які у 2006 році наважилися вперше зібрати в одному місці любителів історії. Тоді це було 100 учасників і близько 500 глядачів. Нині до Неполомиць приїхали 700 учасників різних реконструкторських груп та понад 30 тисяч відвідувачів. Це як сніжна куля. Виявляється, що історичних ентузіастів є дуже багато, і вони тягнуться сюди щороку, а ми тільки радіємо цьому. Я лікар і з історією не маю справи, але це моя пасія, і я тішуся, що мені вдалося заразити цим інших. Гжегош втретє приїжджає сюди за 600 кілометрів. Каже, що це для нього як книги з дитинства. Завжди любив читати «Останній з Могікан», захоплювався тим періодом, культурою індіанців, і ось у дорослому віці може повернутися у дитячі мрії. Страшенно зрадів, коли побачив, що має однодумців. Практично всі костюми та аксесуари з цієї епохи вони шиють і виготовляють самі. Можна усе це купити в Америці, але це дорого, тому ми все робимо самі. Кожен має до чогось талант і це робить. Наприклад, це оздоблене іклами звірів. 2-3 особи у нас вміють таке вишивати. Це ріг то я сам зробив. І такі паски теж можуть робити наші майстри. Найбільше цьогоріч приїхало відтворювачів війни на Півдні Америки. Хоча не бракувало рицарів, польської шляхти, давніх слов'ян і воїнів Другої світової війни. Багато виступів, показових пострілів з різної зброї і жартівливо-повчальних сценок для дітей та молоді. Обіцяю, що не буду пащикувати, буду мити за собою посуд і робити домашні завдання. А ще обіцяю, що не буду сидіти в телефоні чи інших гаджетах, які забирають мій час. Буду слухати батьків, бо як ні, то погано закінчу. Діти мали можливість активно долучитися до історії, побути в різних епохах, взяти участь у змаганнях чи майстер-класах. Та головне, вважає Якуб Орловський, це можливість поділитися знаннями з іншими. Поля слави – то циклічна подія. Ми вже 8-й рік приїжджаємо показати людям історичні етапи. Я цікавлюсь історією з дитинства, а реконструкціями почав займатися років 8 тому. Місцева влада активно підтримує фестиваль, адже це додаткова можливість для міста привабити туристів. Отже, щороку у вересні Королівський замок у Неполомиці наповнюється духом історії та проживає різні епохи. З Польщі Оксана Буньківська, Факти, ICTV. У соцмережах на тижні було багато тем для активних дискусій. Українці палко ледь не до скандалів обговорювали Олександра Усика та його перемогу над Джошуа та жартували закону про деолігархізацію. Найцікавіші теми оглянула Катерина Рудешко. Мої вітання! Ось і настав той час, коли найкраще – це кутатися у ковдру, пити гарячий чай та гортати стрічки соцмереж. Минулий тиждень був по-справжньому багатий на пости. Гомоніли про замах на Шефіра, закон про олігархів, раділи перемозі Усика, скаржилися на погоду та милувалися світлинами казкового будиночка Вінні-Пуха. Якщо у цьому вирі подій ви щось пропустили, розкажу усе детально. Кожен, хто знайде забуті гроші у кишені осінньої куртки – олігарх. Так соцмережі відреагували на закон про олігархів, який під сварки і протести 23 вересня ухвалила Верховна Рада. На думку нардепів з монобільшості, проект закону має обмежити вплив найбагатших українців на політичне життя та бізнес в Україні. Водночас опозиційні політики пов'язують його з узурпацією влади і наголошують, що закон було ухвалено з порушенням регламенту роботи Ради. Користувачі соцмереж не стримувалися у жартах. Не можна просто так взяти і не написати у соцмережі, що випав перший сніг. На горі Піп-Іван Чорногірський, одній із найвищих вершин українських Карпат, засніжило у середу. Температура повітря впала до мінус 4 градусів. Користувачі одразу поширили білосніжні світлини. Не залишилися байдужими і до дощів та холоду, які принесли справжню осінь. Попри те, що похолодання протрималось всього кілька днів, у соціальних мережах активно обговорювали антициклон. Багато хто шкодував, що скаржився на спеку. Мовляв, тепер на вулицю навіть дивитися холодно. Але ніби на порятунок з вихідних прийшло яке-не-яке потепління. Холодно, кричали вони. Давайте вже опалення, вимагали вони. Нічого не знаю, кульбаби квітнуть і ви не нийте.
Сколихнув мережу і боксерський бій року для України. У суперважкій вазі українець Олександр Усик переміг чинного чемпіона світу Ентоні Джошуа. Фото переможного українця постив чи не кожен другий. Почалося все ще напередодні, коли на прес-конференцію Усик прийшов у костюмі героя коміксів DC – Джокера. Але не тільки цим здивував Олександр. На питання ЗМІ він відповідав виключно українською мовою, хоча в повсякденному житті зазвичай спілкується російською. Мабуть, в Усика є Джокер у рукаві, жартували користувачі, а тим часом всі квитки на бій були розкуплені за добу. У Лондоні поєдинок тривав 12 раундів. На останніх секундах бою британець ледь не опинився в нокауті, але гонг та канати врятували його від падіння. Всі троє суддів одноголосно віддали перемогу Усику. Україна повертає своє. Чемпіонські титули WBA, IBF, IBO, а також WBO знову, як це і має бути, належать українцю. Саня, дякую. І наостанок справжнє втілення дитячих фантазій. Компанія Disney створила будиночок Вінні-Пуха в Великобританії. Тепер фанати персонажа зможуть забронювати його на Airbnb. Дизайном зайнявся ілюстратор компанії Кім Реймонд, який малював Вінні-Пуха для мультфільмів понад 30 років. Для гостей локації передбачена екскурсія лісом, ігри та медові ласощі. Оренда затишного будиночка стартує від $105 за ніч. Тут є 3 спальні місця та 1 ванна кімната. Але відвідувачі мають дотримуватися чітких правил: не приводити додому слонопотамів, не лізти руками в горщики з медом і обов'язково пустувати. Вот куда я должна была бы поехать в отпуск. Вы ведь тоже об этом мечтали все детство, а потом, когда читали уже своим. Що ж, як то кажуть, мріяти не шкідливо. Втім, не забувайте, головні чарівники свого життя – ви самі. Тож частіше підіймайте голову від смартфонів та втілюйте власні бажання. А про все, що ви можете пропустити у мережі, ми неодмінно розкажемо. До зустрічі!